Зручністю по боргах мережу пунктів прийому платежів за житлово-комунальні послуги розширено, звітують посадовці. Не переплачуючи за обслуговування і вже практично без черг можна розрахуватися з комунальними підприємствами чи не в кожному банку. Порівнювали гарантії посадовців із дійсністю Наталія Нікітіна та Сергій Чалий. Проспект Леніна – одне з центральних відділень Державного банку. 11 ранку, а у черзі не більше 5 клієнтів. Відсьогодні запоріжці можуть сплатити за комунальні послуги не тільки на пошті та в окремих банках. Платежі вже приймають 13 фінустанов, а це 245 відділень у кожному з районів міста. Де наші жителі зможуть осуществляти свої платежі за житлово-комунальні послуги без внесення внешньої комісії. Только лишь с указанием лицевого счета, без предоставления реквизитов предприятия, без предоставления счетов, а только лишь с указанием лицевого счета. Нам все равно, может, кому-то не все равно, а нам все равно. Всегда только через банк, мне удобно. Ініціатори нововведення запевняють, все швидко, практично без черг та збоїв програми. Фінансистам залишається лише витримати оборону від навали добросовісних платників після 20-го числа. У гарячу ж пору 36 відділень тільки Державного банку працюють щосуботи. Кожне операційне вікно проводить около 250-300 операцій в день. В залежності від платежей, в середньому десь минути від 5 до 7 займає обслуговування. Ми плануємо в подальшому відкривати відділення в місті Запоріжжя, знову-таки, щоб знизити нагрузку на наші касові вікна. Міжнародна практика стверджує, у 90% випадків громадяни обирають онлайн-розрахунки. Україні ж до такої інтернетизації іще років 5. Дякую. А вже у грудні до цієї системи підключать і термінали самообслуговування. З нового року вони прийматимуть платежі за комунальні послуги. Програму оплати послуг поки тестують. Коли ж самі термінали запрацюють, разом із збільшенням пунктів прийому в банках, це дозволить забути про черги до каси.